Жаль, ми знову б'ємо рекорд по тривалості повітряної тривоги. В нас вона вже понад добу. Вчора о 8:47, ну, близько 9 ранку вона розпочалася. І от досі відбою не було. Просто хочеться зрозуміти, чи неділю ми проживемо, почуємо ми цей відбій, чи вже почнемо з нього понеділок. Але єдине, що радує, що вихідні, і хоча б люди, які вишукуються в соціальні якісь установи, в адмінустанови, що це от такий рекорд відбувається, на жаль, да? Такий рекорд відбувається на вихідних, а не в будні, коли багато людей намагаються вирішити свої справи. Тому чекаємо і вже порахуємо, скільки ж годин він триватиме. Щодо і оперативної ситуації, і ситуації загалом за тиждень, я хочу сказати, що у нас цей тиждень і ще кілька днів до відзначилися збільшенням ударів по регіону саме іскандерами. І сьогодні, і вчорашня доба, і позавчорашня, і ще кілька днів тому по різним населеним пунктам Харківщини саме били іскандерами. І, знаєте, хочу відзначити, що відзначалося навіть не одним ударом, от як це було в Будах подвійним, або от як було, наприклад, в Чугуєві, це теж було два іскандери в центрі міста. Також у нас Барвінкове були удари іскандерами. І вже вчора Чиніги два іскандери розбили приватні будинки і приватне підприємство. Там ми маємо кількох поранених людей. І загалом от тільки минула доба вона принесла 10 людей, які зазнали поранення, травми, гостру реакцію на стрес. Тільки в невеличкому селі Івашки, які цього тижня ми щодня майже бачили в зведенні про оперативну ситуацію, в ньому поранено 4 людей, бо росіяни випустили по невеличкому сільському магазинчику FPV-дрон. І от на поруч із іскандерами, чим обстрілювали регіон за цей тиждень, це ФАБи, які додатково оснащувалися ОМПБ, і це також дрони. От я коротко перелічу, наприклад, вчорашньої доби, як і чим били по Харківщині. Печеніги, як я вже сказала, це два іскандери, Білий колодязь, це не тільки дрони, а ще й С-300, і, до речі, теж Білий колодязь, на жаль, як і Золочівські Івашки, вони в добовому зведенні майже щодня. Козача Лопань били кабами, там теж є поранені. Вовчанськ, дрони, Коробляківка, ФАБ-500 і Колесніківка, ФАБ-500. Що є мішенями? На жаль, як і завжди, це приватні будинки, це житлові будинки, в яких були або з яких вже виселилися люди, тому що часто це Вовчанщина чи Прикордоння, це наші поля, це екосистема, коли загоряється, бо дуже велика спека, загоряється трава і може максимум наші пожежні роблять для того, щоб не допустити на приватні будинки і на ліс, але і за минулу добу теж сталися такі пожежі. Це, от як я вже називала, невеличкі приватні підприємства, які стають мішенями, але здебільшого це все ж таки приватний сектор і просто житлові будинки, в яких ще вчора жили люди, або з яких, на жаль, вимушені виїжджати люди вже після ударів. І щодо виїздів, я хочу сьогодні показати вам про матеріал про евакуацію з Куп'янщини, село Моначинівка. Це населений пункт, який наприкінці червня його додали в перелік локацій для обов'язкової евакуації діток. І ми поїхали з волонтерами «Троянди на руці», які їздять в різні населені пункти Харківщини, Донеччини, щоб допомогти людям виїхати. Ви бачите, от яка господа, все в квітах, все дуже красиве, прибране, охайне. Але якщо от на хвилинку там зупинитися, то ти дуже чуєш, як гримить, як звучать обстріли в лінія фронту, до них напряму в 30 кілометрах. І от влада зараз з волонтерами робить максимум, щоб виїхали саме дітки хоча закликають і можна теж безкоштовно виїхати і дорослим. Але дуже часто саме мами з дітьми виїжджають, але батьки, дідусі, вони лишаються. Ну і жінки теж літнього віку лишаються. Роблять це люди, звісно, неохоче. От вони та й багато хто з нас живуть от в такій умовній безпечності. Здається, що якщо магазин працює, якщо курсує транспорт, якщо аптека працює, то ще можна лишатися, якщо зв'язок є. Але, на жаль, фронт дуже близько, і от обстріли, ви зараз бачите, як виглядає, зокрема, частина Куп'янська. Дуже багато розбивається щодоби. От серед тих населених пунктів, які я трошки раніше перечислила, це знову ж таки є Куп'янщина. І я хочу сказати, що от окрім тих населених
населених пунктів, вже де оголошена евакуація, які ми часто згадували, розказували про них, то зараз буде вирішуватися і трошки розширення ще евакуаційної зони саме для діток, для підлітків. Це йдеться про 5 старостинських округів: Вовчанщина, Іванівський, Білоколодязький, Новоолександрівський, Юрченківський і Бугаївський. Ну, в Білий Колодязь, знову ж таки, я думаю, глядачі вже навіть хто і до повномасштабного вторгнення ніколи не чув про цей населений пункт, зараз дуже часто його чують і бачать. Хочу, щоб ми послухали кілька інтерв'ю людей, які евакуюються, які не хочуть евакуюватися, і вони для себе теж обирають лишатися до останнього, стережуть своє майно, домівку, у них у кожного свої причини, і волонтерів, які роблять максимум, щоб вони виїхали. Просто такий короткий зріз одного дня з евакуаційною командою, яка забирає діток. Куп'янськ виїжджає. Ну, далі вже виїдемо в сторону Дворічного, і дорога буде хуже, будемо їхати потихоньку. Ну, везде, де стріляють, неприємно, але приходиться, везде, де є люди, будемо їздити. Обстановка нормальна, нас заставили виїжджати. Буде дитина, да? Буде дитина, примусово ввели і нас заставили виїжджати. А на даний час у нас обстановка нормальна. Ну, ви ж розумієте, що 30 кілометрів до фронту – це… Ну, і там не мед. До війни до фронту, ну, будемо вважати, в середньому кілометрів 30. Ви хоч… Це по прямій, так. Ви хоч спите, бо… Не знаю, як це. Ну, я маю на увазі, що воно шумно, обстріли. Не уїжджають. А це як колибельна для нас. Останнім тижнем дуже напружена ситуація. Так, за останні 3 дні було більше 10 викликів на пожежі після обстрілу. Це і житлові будинки, лісові пожежі виникають внаслідок обстрілів, громадські будинки виникають. Так, були пожежі в Куп'янському Зловий, село Курилівка, СМТ Ківшарівка і місто Куп'янськ. І от, ви знаєте, мене дуже вразив цей чоловік, який сказав, що воно для них як колискова, ну і жінка з сином, які мають виїхати. Звісно, не хочеться лишати свою домівку, і повторюся, що нам здається звичним ті умови, в яких ми живемо, до них пристосувалися, але от поруч зруйновані будинки, поруч зруйновані якісь підприємства. І от просто з того озброєння, яким обстрілюють ті ж самі куп'янські села, від ракет до FPV-дронів, до переслідування іноді навіть оцих машин, які евакуюють людей, то ми розуміємо, що все ж таки краще виїхати. І такі рішення, вони складні, але вони приймаються. І чекаємо, що от дійсно розширять на 13 населених пунктів Вовчанщини ще карту евакуації для діток. І до цього вже мають підготуватися місцеві. Їх всіх оповістять, звісно, соціальні служби, волонтери, правоохоронці, щоб люди були готові, щоб розуміли, які речі зібрати, куди їх відвести. Оці 2 родини, які ми, скажімо так, забирали з домівок, проводили їх до Харкова. Одна заселиться в соціальне житло, інша поїде до своїх знайомих, до своїх рідних. Тобто умови різні. І хочу сказати, що тільки днями з Харкова виїхала група дітей з Куп'янщини, які поїхали відпочити за кордон за кошти благодійників. Є й така послуга, є й такі умови, є й такі програми, тому трошки розважити дітей, і головне вивести їх у безпеку, це можна зробити, і краще зробити, поки от лінія фронту не просунулася. Та навіть без просування, ви знаєте, це не для того, що я там прогнозую чи кажу, що вона просунеться, ні. Просто дійсно забагато застосовується різних типів озброєння, щоб стріляти просто по приватним будинкам, щоб тероризувати. І щоб не стати жертвою чи не отримати поранення, варто зробити це. Ми, напевно, щоразу ветерах закликаємо до таких евакуаційних виїздів, але от коли ти виїжджаєш туди і дійсно бачиш, що, в принципі, жити можна, да, ми звикли до цього, але все ж таки не просто так, є ця карта евакуаційна, і чиновники розуміють, що правоохоронці, евакуаційні команди, вони розуміють, чому варто виїжджати зараз, бо це трошки легше і це трошки безпечніше.